До Дня Кременчука у кількох мікрорайонах Молодіжного відбулися святкові концерти для кременчужан, організовані фахівцями контактних центрів Автозаводської районної адміністрації. Для мешканців міста виступали самодіяльні колективи та школярі. З ним заснування Кременчука городян привітала заступник міського голови Ольга Усанова. Фахівці районних контакт-центрів підготували для мешканців мікрорайонів Молодіжного цілу концертну програму. Причому для городян не тільки звучали пісні та вірші, а й розповіді про історію Кременчука від найдавніших часів до наших днів. Звичайно, найбільше уваги приділили славним сторінкам боротьби воїнів-визволителів років Другої світової війни. Заступник міського голови Кременчука Ольга Усанова привітала мешканців міста зі святом та запевнила, що міська влада робить все від неї залежне, аби кременчужанам комфортно жилося у місті. Зроблено нарешті отой відрізок дороги по проспекту Лесі Українки, і вам тепер комфортніше добиратися до центру міста і повертатися додому. Нарешті, після 8 років будівництва, відкрилася школа дитячий садочок у 278-му кварталі. А ще у тому ж 278-му кварталі відкрили амбулаторію, і мешканці мікрорайону відтепер за необхідністю мають можливість отримувати професійну медичну допомогу за місцем проживання. Це все робиться для того, щоб кременчужани відчували турботу і увагу влади, щоб вони пишалися тим, що живуть в такому місті, де комфортно, де зручно, де робиться все для людей. Ветеранів та учасників бойових дій часів Другої світової війни привітали квітами. Для них та інших мешканців мікрорайону організували виставку поробок вихованців об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, майстер-класи з плетіння, а для малечі – аквагрим та інші розваги. Діти прийшли, проспівали, перехожі йдуть, дивляться, свято гарне, діти приймають участь, виховання йде, нормальне таке. Патріотичне виховання, історія міста розказується нам. Всім людям цікаво, спасибі велике. Свято дуже хороше, подобається. Це дуже добре, що такі мероприємства в нашому місті проводяться. Діти дуже радуються цьому, вони узнають більше про наше місто. І цьому радуються. Не менш цікаво було і на святі поблизу бібліотеки філії для дорослих номер 4, що на зупинці «Аврора». Свої малюнки та вироби з природних матеріалів представили учні Кременчуцької школи номер 26. Юні кременчужани подарували ветеранам свої вірші та пісні. День народження міста – це день народження майже кожного нас з вами. Ми з вами, хто народився тут, хто живе тут, але в даному випадку це наше рідне, єдине місце. Кращого, ніж словами пісні, я не скажу. Здоров'я для батьків, любові для синів, онукам чисте мирне небо.